11 тисяч бігунів з 52 країн світу зібрав цими вихідними у Києві 8-й міжнародний марафон. У забігу брала участь і команда з Криму. Її учасники бігли заради порятунку Севіль Абдулавелієвої. Бо збирають гроші на вартісну операцію для хворої дівчинки. 8 років тому Севіль подолала остеосаркому. Лікарі врятували вражену пухлину і ніжку від ампутації, але відтоді ліва нога дівчини коротша на 5 сантиметрів за праву. Тепер їй потрібен новий ендопротез, а він коштує понад 1 мільйон гривень. Спеціально із Криму, аби побачити своїх рятівників, приїхала до Києва і сама Севіль. Мы встретили очень много людей, которые за меня бегут, которые переживают за меня, которые собирают мне деньги. Безумно приятно, и даже до слез. Главное здоровье, мне кажется, это ни за какие деньги не купишь. По-перше, це весняний марафон у Києві. Це свято спорту, свято здоров'я. А по-друге, ми намагаємось зібрати нашою участю кошти для Севіль. Я не мог відмовитись через те, що я повинен робити добрі справи. Я повинен допомагати мусульманам. Каждый из нас, кто рядом, он должен поддержать этого человека. Я считаю, что поддержка и моральная, и материальная, она очень необходима и придает сил.